Залужного вирішили зробити генсеком НАТО? Начебто у США всі в курсі даного рішення. І хоча офіційної інформації немає, статні експерти вірять у такий розвиток подій. Буцімто зараз дуже популярний і найдосвідченіший генерал у Європі. Його тактикою та веденням боїв захоплюються. Особливо, коли Залужний і наступав, і водночас зберігав життя своїх воїнів. Паралельно із цим Україна перекинула найкращі війська на передову. На фронті почалося немислиме. Про імовірне призначення Залужного генсеком НАТО та що почалося на фронті, дивимось прямо зараз у наступному ролику. Усім вітання, дякую, що ви вчергове обрали час і доєднались до нашого випуску. Як зазвичай, маленьке прохання, ну і, звісно, подяка нашій команді. Це підписка, вподобайка і ваші коментарі під нашим відео. Отже, цього разу будемо з вами говорити, як імовірно Валерій Залужний стане генсеком НАТО. І про це повідомив керівник Республіканської партії у 45-му окрузі Ассамблея штату Нью-Йорк Борис Пінкус. Давайте послухаємо. И сегодня уже никто не скрывает, что Залужный – это будущий генсек НАТО. Почему? Это не случайно, друзья мои. Это основано на тех потрясающих достижениях украинской армии. Я уже говорил, почему, не имея преимущества в живой силе, в количестве вооружений, в качестве. Плюс к этому, ведь именно под руководством Залужного – удалось нанести потрясающий стратегический удар по военно-морским силам России, выдворив штаб военно-морских сил России из Севастополя, Новороссийск. Это благодаря Залужному, его тактике, его предвидению, понимаете, и введению таких методов обороны и контратаки, которые просто приводят в изумление. И вот это видение, оно говорит о том, что Залужный – это восходящая звезда, военная звезда. И знаете, что еще подкупило здорово? Когда Залужному Зеленский предложил любую должность, даже вплоть посла в таких странах, как Великобритания и так далее, ведь Залужный отказался. Он сказал, что он военный, и он хочет быть полезным в своей родной стране здесь. Американські аналітики вважають, що рівних генералу Залужному немає не лише в Україні, а й у світі. Борис Пінкус переконаний, що Залужний – зірка світового масштабу. Політик зазначає, що колишній главком ЗСУ є дуже популярним у США. Зокрема, це стосується політичної та військової еліти. Окрім цього, Борис Пінкус розповів про те, що в Огайо, де функціонує центр із обміну досвідом між українськими та американськими ветеранами, ім'я Залужного – на слуху постійно. Це тому, що саме Валерій Залужний запровадив сучасні методи протидії таким арміям, як рашистська. Іменно благодаря йому удалось ВСУ не просто остановить или там не дати возможности овладеть Києвом за 3 дня. Не только отстоять Чернігів, Харків, Одесу, видворить із Херсона, но і отвоювати более 50% окупованих територій. Это большая заслуга Залужного. При всем том, что каждый украинский солдат – герой. В этом нет никакого сомнения. Но роль личности, она огромна сегодня, особенно в Украине. Пінкус також відкрито заявив, що не всі розуміють, чому президент України Володимир Зеленський прийняв рішення про відставку Валерія Залужного. Ось що саме з цього приводу говорить політик. У Зеленського сьогодні політичні його личні інтереси начинает преобладать над общенациональными. Почему? Я вам скажу. Ведь с появлением нового главнокомандующего, нового генерала, ответственного за войну в Украине, новые виды оружия не появятся. Ведь новые виды вооружений зависят от самого руководства. И вот представьте себе, пройдет несколько месяцев, и если больших изменений не будет, то Зеленскому ничего не останется, как признать собственное поражение, собственные ошибки. Вот это очень важно. Поэтому, конечно же, я еще раз повторю, Америка поддерживает народ украинский. Okay? Принимать решение менять кого-то – это прерогатива самого президента. Но в то же время уже наладились контакты между военным ведомством Америки и генералом Залужным. Более того, перенимается его опыт уже, который наработан за эти 2 года, и опыт потрясающий,
поучительный даже для самих американцев. Зрештою, існує думка, що в країнах, що входять до альянсу НАТО, Валерія Залужного неодмінно заберуть на керівну посаду очолити НАТО. Екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, ймовірно, уже розглядає варіанти нової посади для себе в НАТО. Про це також сказав український політолог-соціолог Віктор Небоженко. Далі його цитую. Сполучені Штати Америки поставлять його представником НАТО та Рамштайну з військово-технічної співпраці з Україною. І ця рокировка буде ще більш політичною, припускає Віктор Небоженко. Він говорить, що американський уряд схвалює відставку Залужного в обмін на зміну прем'єр-міністра України. На цій посаді у Вашингтоні бачать нинішню пані посла України у США Оксану Маркарову. Вона буде більш незалежною від Офісу Президента та перебуватиме на прямому контакті із західними партнерами, зокрема американцями. Вона буде орієнтована на Захід і відповідатиме за західні кошти загалом, додає він. Отже, щодо імовірного продовження кар'єри Залужного у структурах НАТО, дехто припускає, що саме для злагодження цього питання могла бути організована делегація генералів НАТО у Києві. Нагадаємо, що високопоставлені німецькі генерали у день відставки Залужного без оголошень приїхали до Києва на запрошення самого ж колишнього головнокомандувача ЗСУ. І про це пише німецьке видання Bild. Зазначається, що серед візитерів були німецький генерал-майор Крістіан Фройдінг, який очолює робочу групу з координації допомоги Україні при Міноборони Німеччини, а також генеральний інспектор Бундесверу Карстен Броєр, один із головних воєначальників ФРН і довірена особа міністра оборони Німеччини. Проїзд посадовців до України підтвердило німецьке Міноборони. Там зазначили, що метою їхнього візиту був подальший обмін інформацією про поточні оборонні потреби та майбутні військові виклики. Військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник ЗСУ в запасі Роман Світан прокоментував статтю видання Bild, що начебто в день звільнення Валерія Залужного з посади на таємну зустріч приїжджали два генерали з Німеччини. Він сказав наступне. Приїхали підтримати нашого генерала, підтримати добрим словом і все. Якщо його не поставлять міністром оборони, то вони його візьмуть в ситуаційний центр представником від України в НАТО, повідомив військовий експерт. Він також прокоментував можливість того, що генерал Залужний буде брати участь в управлінні контрактами від НАТО в Україні уже в Генштабі. Оптимальніше в цьому випадку, звісно, назначити Валерія Залужного міністром оборони України. І тоді він не буде представником і виконувати ці самі задачі, резюмував Світан. Якщо не поставлять міністром оборони, то они его в ситуационный центр возьмут представителем от НАТО в Украине. Вот представьте, генерал Залужный будет участвовать в управлении, по помощи в управлении контактами от НАТО уже в Украине, в Генштабе. То есть те же продукты по 17 гривен только в профиль. Потому оптимальнее, конечно, в этом смысле назначить генерала Залужного министром обороны Украины, и тогда не будет он представителем выполнять те же самые задачи. Тим часом війна триває. Першим кроком нового головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського на новій посаді є зміцнення Авдіївки, що є однією з найгарячіших точок фронту. Як повідомляє Україна, Forbes, Україна, можливо, перекинула в Авдіївку одну зі своїх найкращих бригад – третю штурмову. Про це видання пише, не називаючи джерел такої інформації. Видання припускає, що наші сили намагатимуться відсунути армію РФ від головної асфальтованої дороги, що веде до центру Авдіївки, на вулицю Грушевського. Генерал Тарнавський раніше повідомляв, що ЗСУ у місті тримають оборону, та свіжі сили вже вступили в бої. Те, що українці посилять Авдіївку, не було вирішено наперед. Очевидно, вирішивши залишитися і битися, ЗСУ йдуть на величезний ризик. Можливо, це було рішення не Тарнавського, пише видання і нагадує про заміну головкома ЗСУ. Журналісти розмірковують над тим, що, можливо, просуваючи Сирського, Зеленський дав зрозуміти, що має намір боротися за Авдіївку, навіть високою ціною. Вони вважають, що задум командування може бути створення в Авдіївці пастки виснаження армії Рефії, як це було в Бахмуті. Проте наголошують на дефіциті снарядів. У статті видання ситуацію описують так. Коли не залишиться боєприпасів, не матиме значення, чи буде в Авдіївці одна українська бригада чи дві. А рішення українського командування посилити місто в кращому разі буде спірним. У гіршому випадку це може призвести до складної ситуації для ЗСУ, які спробують бігти на захід із міста, яке вони
України більше не зможуть захистити. Кінець цитати. Нагадаємо, що раніше 3-я штурмова бригада була основною ударною силою в контрнаступі ЗСУ під Бахмутом, який не призвів до вирішення завдання охоплення Бахмута з флангів з наступним виходом звідти рашистських військ. Зараз під Бахмутом наступають рашисти. Згодом 3-ю бригаду вивели в тил на відновлення. Так чи інакше, американські аналітики Інститут вивчення війни, до прикладу, транслюють невтішні новини. Повідомляють, що Збройні сили Російської Федерації могли просунутися біля Авдіївки Донецької області. Там дописують те, що рашистські сили нещодавно підтвердили просування поблизу Авдіївки на тлі позиційних боїв у цьому районі. Йдеться у повідомленні. Згідно із геолокаційними кадрами, рашистські військові нещодавно просунулися вздовж залізничного провулка, що на півночі Авдіївки, та на схід від Невельського. Зокрема, позиційні бої тривали в районі Новокалинового, Новобахмутівки, у самій Авдіївці, біля Тоненького, Сєвєрного, Первомайського і Невельського. А за даними рашистських джерел, Збройні сили Рашистської Федерації продовжують намагання перекрити передбачувану головну наземну лінію зв'язку ЗСУ з Авдіївкою. Поляки вступили у справжній бій на українському кордоні. У Димо цілі вантажівки налетіли на чоловіків із України. Водії потрапили у польську засідку, ці накинулись на них і почалась епічна битва. Жителі сусідньої держави почали кидати шини і димові шашки, ламати вантажівки і висипати звідти все зерно прямо посеред траси. Засипають машини і дорогу землею. А що цікаво, у землю зерно та зламані авто вставляють прапори ЄС. Виглядає дуже іронічно. Шокуючі кадри протистояння на кордоні, дивимось далі. Усім вітання, дякую, що ви вчергове обрали час і доєднались до нашого випуску. Підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте наші випуски. З нами цікаво і актуально. Цього разу з вами поговоримо про те, як польські фермери висипали тони зерна з українських фур прямо на проїжджу частину. На місце події прибули правоохоронці і вже розпочали розслідування інциденту. У поліції Хельму кажуть, що фермери, які протестували неподалік від пункту пропуску з Дорогуську, зупинили три українські вантажівки та висипали з них зерно прямо на дорогу. Ось що говорить один із водіїв української фури, що перевозили зерно. Далі слухаємо. Коротше, розвернулися ми всі в сторону хати, приїхала поліція, поліція розводить руками, таке тільки відібрали дані, особливо нічого. Щоб ви собі розуміли, людині взяли болгарку на батарейці і хотіли просто вирізати до люка, зірвали промбу і висипали пшеницю. Получається, з кожного самохода як мінімум висипалось десь, напевне, по тони три, то точно. Ось такі в нас друзі поляки. Чесно, неочікувано для мене, але факт є факт. Після оформлення документів до Польщі з'їхали три вантажівки під керуванням громадян України. Учасники протесту не пропустили транспорт, в якийсь момент відкрили причепи, через що зерно частково висипалося на дорогу, і водії повернули назад у бік України, поінформувала Ева Чиш із головного управління міської поліції Хельма. На фотопост у соціальних мережах лідера протесту польських перевізників Рафала Меклера, якого пов'язують з РФ, чоловік радіє тому, як мітингувальники виступають на дорогу українське зерно. За словами поліціянтів, бійок та інших небезпечних ситуацій не було. Ми здійснюємо перевірку, встановлюємо дані осіб, які брали участь в інциденті, опитуємо свідків, сказала правоохоронниця. Поліціянти ж кажуть, що наразі з'ясовують деталі події та вилучають докази на місці. Матеріали буде направлено до прокуратури для кримінальної та правової експертизи. Раніше Державна прикордонна служба України повідомила про ускладнений рух на трьох пунктах пропуску. Це Дика Шагани, Гребене Раваруська та Дорогуськ Ягодин через протест польських фермерів. Напередодні посол України в Польщі Василь Зварич розповів, що польська сторона запевнила, повністю рух не блокуватимуть. Зокрема, гуманітарні вантажі мають пропускати безперешкодно. Окрім заборони імпорту сільськогосподарської продукції з України, польські мітингарі виступають проти європейської аграрної політики, зокрема проти впровадження зеленого ладу. Йдеться про низку
списку екологічних та кліматичних вимог. Також серед вимог – підтримка тваринництва. Однак ситуація на кордоні Польщі та України загострюється. Адже польські протестувальники навіть засипають трасу землею та шинами. Також фермери Польщі повідомляли, що збираються посилити блокаду кордону. Протестувальники планують заблокувати ще два пункти пропуску – Устилуг-Зосин і Угринів-Долгобичов. Про це повідомив речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко. Зараз заблокованими залишаються два пункти пропуску – Ягодин-Дорогуськ та Раваруська – Гребене. За даними ДПСУ, на всьому кордоні утворилися великі черги з вантажівок навпроти Ягодина – 700, навпроти Раворуської – 400, навпроти Краківця – 1000. Останній не блокується. Проте стало більше машин, які намагаються перетнути кордон в обхід блокади, зазначив Демченко. Він також наголосив, що блокада пунктів пропуску не означає повне перекриття руху. Легкові автомобілі і автобуси через кордон пропускають. Протестувальники стоять не на самому кордоні, а на автошляхах, на під'їзду до них, що ускладнює рух транспортним засобом. Ну і крім того, днями фермери збираються блокувати ще два пункти пропуску – Устилуг-Зосин і Угринів-Долгобичов. Будемо сподіватися, що цього не станеться, хоча навряд, сказав Демченко. Також у будь-який момент може відновитися блокада пункту пропуску Шегини-Медика. Раніше польські фермери анонсували нову протестну акцію з блокуванням кордону на початок лютого. Профспілка фермерів «Солідарність» зробила заяву щодо протесту. Наше терпіння урвалося. Позиція Брюсселя в останній день січня 2024 року є неприйнятною для всієї нашої аграрної спільноти. Пасивність польської влади та заяви про співпрацю з Європейською комісією та заяви про дотримання всіх рішень Єврокомісії щодо імпорту сільськогосподарської та харчової продукції з України не залишають нам іншого виходу, як оголосити загальний страйк. Йдеться у повідомленні. Відзначимо, що організатором блокування кордону Польщі з Україною виступає польський громадян Рафал Меклер, власник транспортної компанії Rafal Mackerel Transport. Однак за блокаду українського кордону польськими перевізниками можуть стояти і спецслужби РФ. Про це що восени зазначило видання Guild Hall. Рафал Меклер є представником осередку проросійської партії «Конфедерація свободи та незалежності», що має зв'язки з Рефією. Лідер партії Януш Корвін-Мікке виступав із закликами про визнання окупації Криму і сам відвідував анексований півострів у 2015 році, де зустрічався з окупаційною владою. «Конфедерація свободи і незалежності» пов'язана із іншою правою польською організацією «Всепольська молодь», що має зв'язки з рашистським імперським рухом, який вербував бойовиків для ЛДНР. Із початком вторгнення Путлера в Україну Рафал Меклер, Транспорт та інші польські компанії проводили акції з вимогами скасування антирашистських санкцій. Зазначимо, що за угодою, укладеною у січні з урядом Польщі, перевізники, які блокують три пункти пропуску на кордоні з Україною, мали призупинити свій протест до 1 березня. Про це, зокрема, повідомляв польський міністр інфраструктури Даріуш Клімчак. Клімчак розповів, що Міністерство інфраструктури підписало угоду з невдоволеними перевізниками. Він підкреслив, що угода означає не кінець діалогу, а інтенсивні переговори. Цей протест є міждисциплінарним. Він зачіпає дуже багато напрямків міжнародної політики, внутрішньої політики. Складність і заплутаність питань призвела до того, що переговори і робота тривала більше місяця. Протест буде припинено до 1 березня, сказав тоді міністр. Він додав, що відтепер починаються конструктивні переговори, які, як очікується, принесуть конкретний результат. Попереду у нас дуже багато роботи, сказав міністр. Натомість лідер протестувальників Рафал Меклер пообіцяв повернутися до кордону, якщо рішення не буде знайдено. Він також додав, що на кордоні залишається вся інфраструктура протестувальників – це контейнери та трейлери. Тож протести поновилися досить оперативно. Військові видали першу неочікувану реакцію на призначення Сирського. Зробили дещо нечуване. Після звільнення заложного та ряду командирів було відносно тихо. Але тепер військові видали перші вражаючі слова. Зізналися, що думають, як ставляться до нового командувача у порівнянні із Залужним. З'явилися дійсно сенсаційні дані, які все міняють, та стало відомо, що тепер буде далі. Про першу вражаючу реакцію військових на призначення Сирського та що вони зробили, дізнаємось про це все в наступному відео зі мною. Усім вітання, дякую, що ви вчергове обрали час і доєднались до нашого випуску. Як зазвичай, маленьке прохання, ну і, звісно, подяка нашій команді – це підписка, вподобайка і ваш коментар. Цього разу будемо з вами говорити, що
що рішення президента України Володимира Зеленського звільнити генерала Валерія Залужного із посади головнокомандувача ЗСУ стало найбільш значною зміною в керівництві країни за майже 2 роки війни. І про це пише видання Wall Street Journal. У The Wall Street Journal зазначає, що це ще більше посилить відповідальність президента за те, що відбувається на полі бою. І на думку журналістів, заміна такої популярної фігури, як Залужний, на генерал-полковника Олександра Сирського, який вважається наближеним до президента, тепер жорсткіше прив'яже Зеленського до рішень на полі бою, і що зробить його відповідальним за будь-які невдачі. Хоча деякі солдати були розчаровані. Вони сказали, що зміна керівництва не змінить ситуацію, з якою вони стикаються на полі бою, йдеться у матеріалі. Проте, водночас видання зазначає, що на передовій деякі солдати налаштовані оптимістично. Далі цитую цитату з повідомлення. Що конкретно зміниться для мене від того, що в нас тепер інший головнокомандувач? Абсолютно нічого, сказав Максим Скубенко із 5-ї окремої штурмової бригади. Я бачу, де перебуває ворог. Я знаю, що з ним робити. Як зазначає The Wall Street Journal, звільнення Залужного відбулося після місяців спекуляцій щодо напруженості у відносинах між Зеленським і Залужним, який користується величезною популярністю серед військових і широкої громадськості. Нагадаємо, що саме 8 лютого президент України Володимир Зеленський звільнив Валерія Залужного з посади головкома ЗСУ. Його місце зайняв Олександр Сирський. Зеленський оголосив про відставку Залужного, заявивши, що необхідні термінові зміни для реформування армії. Багато з проблем, які він назвав, включаючи брак західної допомоги та людських ресурсів, не можуть бути вирішені головнокомандувачем. Але призначення Сирського може сприяти налагодженню більш ефективних робочих відносин, зазначають у Wall Street Journal. В той же час командувач армії США в Європі Бен Ходжес також звернув свою увагу на зміну головкома ЗСУ в Україні. Ходжес вважає, що заміна найвищого військового керівництва в Україні стала непростим рішенням для президента Володимира Зеленського, адже генерал Валерій Залужний, який залишив посаду головнокомандувача ЗСУ, був ефективним командувачем, якого поважали солдати, суспільство та західні союзники. Далі цитую Ходжеса. Проте президент відповідає за все. І це його прерогатива, особливо у демократичному суспільстві. Мати на позиції командувача, який, на його думку, дає Україні найбільший шанс на перемогу, вважає Ходжес. Україна тільки що зробила складну заміну командувачів. Президент прийняв рішення замінити генерала Залужного генералом Сирським. Це було складне рішення для президента, оскільки генерал Залужний був ефективним командувачем, якого поважали солдати та суспільство, якого добре знали і поважали союзники. Але в той же час президент є відповідальним за все. І це є його прерогативою, особливо в демократичному суспільстві, мати на позиції командувача людину, котра, на його думку, надає найбільший шанс Україні на перемогу. На думку генерала, призначення Сирського стане неприємним сюрпризом для окупантів на полі бою. Президент України Володимир Зеленський назвав головні зміни, яких очікує від головнокомандувача Олександра Сирського. Про це він повідомив у вечірньому відеозверненні 8 лютого 2024 року. Президент заявив, що 2024 рік може стати успішним для України лише за умови ефективних змін в Збройних силах України. Так от має з'явитися реалістичний детальний план дій Збройних сил України на 2024 рік з урахуванням реальної ситуації на полі бою зараз і перспектив. Зокрема, кожна бойова бригада на першій лінії повинна отримати ефективну західну зброю. Необхідно розв'язати проблеми із логістикою. І кожен генерал повинен знати фронт. Треба виправити надмірну та невиправдану чисельність у штабах. Треба побудувати дієву систему ротації і необхідно подбати про підвищення якості навчання воїнів. Ну і, зокрема, на першій лінії повинні бути тільки навчені солдати. Повинен бути призначений командувач у новій структурі Збройних сил – сили безпілотних систем. В той же час очільник України назвав заступників головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Олександра Сирського та начальника Генерального штабу ЗСУ Анатолія Баргилевича. Продовжуємо перезавантаження команди управління в силах оборони. Тепер до виконання нових обов'язків проступають люди, яких добре знають в армії та які самі добре знають, що потрібно армії, наголосив Зеленський. Президент уточнив, що мова йде про бойових командирів цієї війни, чий досвід буде корисним саме на загальноармійському рівні. Екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий пояснив перекомбінування військового командування в Україні. Тож далі давайте послухаємо. Бувається перестановка всередині генералітету. Ми з вами генералітетом не є.
От це все люди приблизно, скажімо так, з одним бекграундом. Це все приблизно люди, скажімо, з одною базовою підготовкою. Це все люди з достатньо довгим, скажімо, бойовим та навколо бойовим досвідом. Тому для того, щоб всерйоз оцінювати умовну заміну там Іваненка на Петренка, я спеціально заміняю прізвище. Для цього треба бути саме всередині процесу, мати досвід саме співпраці з ними. А от на рівні ми з вами по цей бік екрана про просто нахапавшись з інтернета, ми насправді не замінимо. Точніше, не оцінимо цю заміну. От ключове одне – це все перестановки в межах пулу професіоналів приблизно одної вагової категорії. Оце те, що нам треба розуміти. Тобто не відбувається будь-яких поганих чи хороших, не важить, але саме радикальних революційних змін. Іде саме, скажімо так, перекомбінування управлінської команди в рамках генералітету. От це все професіонали десь приблизно одної ваги, а далі вже конкретно хто як себе покаже, ну це просто побачимо за якийсь час. Далі з вами поговоримо і про фронт, адже там відбуваються зміни. Ситуація на Сході дедалі стає все складнішою. Сьогодні аналітики мапи Deep State дописали, що ворог просунувся на півночі і півдні Авдіївки. РФ загалом намагається прориватися південніше коксохімічного заводу та кар'єру в Авдіївці і перерізати українські логістичні шляхи постачання. Про це розповів в ефірі телемарафону речник прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Лиховій. Він пояснив, що РФ намагається зробити в цьому регіоні оперативне оточення Сил оборони України. Якщо вони вийдуть ближче до тієї артерії постачання, цієї дороги, яка проходить повз коксохімічний завод, трохи західніше, то постачання, логістика, заміна і посилення наших підрозділів у оперативному районі Авдіївки буде дуже ускладнене. Американські аналітики у своєму ж сьогоднішньому зведенні зазначили, що рашисти підтвердили своє просування в районі Авдіївки на тлі позиційних боїв. Як повідомляє Американський інститут вивчення війни, геолокаційні кадри, опубліковані за 11 лютого, показують, що загарбники просунулися вздовж залізничного провулка, що на півночі Авдіївки та на схід від Невельського. Рашистські ж воєнкори стверджують, що окупанти нібито просувалися вулицями Тимирязєва та сільгосптехніки на півночі Авдіївки та біля Первомайського. Хоча аналітики ІСВ не бачать візуальних доказів цього. Як зазначається, там тривали позиційні бої. А за словами Рождурел, ворог продовжує намагати перекрити, ймовірно, головну наземну лінію зв'язку українських сил з Авдіївкою. Хоча водночас командувач Таврійського групування військ ЗСУ, бригадний генерал Олександр Тернавський, розповів, що армія противника все активніше використовує групу бронетехніки під час штурму піхоти. А за словами речника прес-служби угрупування військ ОСУ в Хортиця Ілії Євлеша, він запевняє, що РФ має на меті досягти хоча б якихось успіхів до проведення президентських виборів в РФ. Саме для цього вони застосовують такі масштабні ресурси по всій лінії фронту. Їхні ключові цілі зараз, за словами Євлеша, захопити Куп'янськ та Авдіївку. Окрім того, з'явилася інформація, що на Донеччині рашисти зібрали на окупованій частині цар-потяг, який складається із понад 2000 вагонів і тягнеться аж на 30 кілометрів. Про це повідомляє український моніторинговий проєкт Deep State. Суцільна конструкція з товарних вагонів розташована на залізничній гілці, що тягнеться від селища Оленівка до Волновахи. 2100 вагонів, з яких складається цар-потяг, почали звозити сюди у липні 23-го року. Ймовірно, для цього використали ті вагони, що були вкрадені рашистами на окупованих територіях України. Це є дуже специфічною інженерною спорудою, ефективність якої оцінити складно. Задумка зрозуміла – перешкода для просування сил оборони. Її цілком можна розглядати як окрему лінію оборони, адже пошкодити, зрушити чи підірвати 30-кілометрову масу металу вкрай важко, а рух техніки через таку заваду без пробиття коридору неможливий, пише Deep State. А генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України Микола Маламуш висловлює свої думки з цього приводу, з цього ноу-хау потяга від окупаційних військ. Тож далі слухаємо. Поновається, що за то баржі ставити, то потяги ставити на багато десятків кілометрів. От сучасні засоби якраз ракетні і більш потужні наші гаубиці збивають ці потяги, вони злітають з рейс, тільки так. Там, де потрібно буде пробити, ми проб'ємо. І ніякі, так сказати, потяги не допоможуть. Мало того, знищуючи якраз їхні тяглові сили, це хто тягне? Ну, зрозуміло, або тепловози, або електровози. Ну, скоріше, тепловози, тому що там лінії дуже може мало бути цілих. От, знищуючи якраз удари по голові, по заду, вони не дозволять їм рухатися,
вони застопоряться, а тоді будемо пробивати ту лінію, де нам вигідно. Як танкові колони. Ударимо по декільком танкам попереду, ззаді, якщо це вузька дорога, нема куди з'їхати або порозвернутися, і все, застопорилося. Так буде відповідно цей потяг, який вони думають, що він буде якимось заграз загоном або якимось потужним укріпленням, типу лінії Маннергейма, або я жартую, але приблизно такого характеру. Не буде цього всього, тому що, я ще раз кажу, якщо нам потрібно дійсно буде пробити в якомусь секторі, де вони ці вагони намагаються розмістити, як у кіберрайоні, вони будуть летіти, зрець, як ото, знаєте, щепки. От, танки літають повністю, знищуються. Це 60 тонн буквально приземлено, а це на рельсах. Я думаю, перспектив не буде. Але намагання є. Дійсно, для нас є робота. Але треба, щоб дійсно оцінити ситуацію. Розвідка чітко визначила якраз модель і рухи їх дій, де нам потрібно і як це провести. Неодноразово операції такі проводили в менших масштабах. Але я думаю, що сьогодні тут уже проблем не буде. Злито всю правду про те, чому натовп юнаків арабського походження насправді налетів на українців прямо посеред вулиці у Німеччині. Загинув хлопець 17 років. Молодий баскетболіст, у якого ще все життя було попереду. Він просто гуляв зі своїми друзями, відпочивав, приємно проводив вечір. Аж раптом, наче ні звідки, настрибнули нападники. Вони оточили хлопців, почався нерівний бій, і в руках у нападників була зброя. Закінчилося все трагічно. Деталі та вся правда про цю історію далі у нашому відео. Усім вітання, дякую, що ви вчергове обрали час і доєднались до нашого випуску. Підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, ну і допишіть свій коментар. Таким чином стало відомо, що у німецькому місті Дюссельфорт араби напали на 17-річного баскетболіста з України Володимира Єрмакова. Він загинув. І про це повідомляє Федерація баскетболу України. На Володимира та його друга Артема Козаченка напали з ножами на вулиці. Володя і його друг Артем Козаченко виступали за молодіжну команду ART Giants U19 із Дюссельфорда. Напередодні чергового матчу на юних баскетболістів напали з ножами на вулиці, ідеться у повідомленні. Як зазначається, лікарі не змогли врятувати Єрмакова, а Козаченко залишається в реанімації. Вся команда провела ніч у лікарні поруч із хлопцями. Місцева поліція вже веде справу, а на місці злочину були свідки, додають у повідомленні ФБК. Як відомо, Володимир раніше займався баскетболом і грав у дитячих командах «Тейваз» і «5 Тім Дю США-12» у складі юнацької збірної України. Виступав на чемпіонаті Європи 22-го року в Болгарії. За інформацією від Sport.ua, непоправне сталося на карнавалі «Карнавал Дюссельфорд 2024». Федерація баскетболу Києва і уся українська баскетбольна спільнота – висловлюють глибоке співчуття батькам спортсмена Тетяні Гнатюк і Геннадію Єрмакову. Українська баскетбольна спільнота оголосила збір коштів, аби підтримати родину Володимира. Нагадаємо, що раніше стало відомо, як у Берліні троє рашистськомовних чоловіків напали на двох біженок із України. І про це повідомляє прес-служба поліції міста. Інцидент стався в центральному районі німецької столиці. І згідно зі свідченнями жінок і свідків, в берлінському метро двох громадянок України 24 і 25 років почали зачіпати троє чоловіків, які розмовляли рашистською мовою. Коли ж дівчата вийшли з вагона на станції Олександр-Плац, один із чоловіків напав на молоду українку. У конфлікт втрутилися і інші пасажири, після чого нападники поспішили втекти. Після інциденту дівчина від допомоги медиків відмовилася. Утім, цей випадок розслідувала німецька поліція. Схожа ж ситуація сталася у Чехії. Так, у місті Пласи, Плзенський край, невідомий чоловік напав на двох українських біженок. На інцидент вже відреагував міністр внутрішніх справ Чехії, засудивши напад. І про інцидент повідомляє чеське видання «Новинки». Як розповідає одна із українок Тетяна, перед нападом вони з Лілією сиділи на бордюрі і розмовляли. Тоді до них під'їхала автівка «Шкода Октавія» із причепом. Чоловік за кермом запитав, чи ми з України? Потім він від'їхав на кілька метрів, залишив машину заведеною і повернувся до нас, розповідає жінка. За її словами, чоловік спочатку почав нецензурно висловлюватися, а потім вже напав. Тетяна розповіла, що після того, як чоловік напав на неї, він переключився і на Лілію. Тоді Тетяна підбігла до машини і витягнула ключ із замка запалювання, щоб той не зміг втекти. Тетяна збиралася викликати поліцію, але потім двоє інших чоловіків підійшли до неї, і жінка впустила ключ. Перший нападник підняв його, сів у машину і поїхав у невідомому напрямку. На зустріч українкам вже йшли дві дівчини і хлопець. Вони викликали поліцію і швидку допомогу. Тетяна ж передала поліції фото
фото автомобіля з номерними знаками та детально описала чоловіка. Жінки підкреслюють, що поводилися неконфліктно та ніяк не провокували чоловіка. Рятуючись від рашистських обстрілів, значна кількість українців виїхала за межі України. І за даними Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, від початку війни за кордон виїхали понад 6,2 мільйони українців. Цією ж цифрою оперує українська Мінекономіки. Із них понад 5,8 опинилися у Європі. Кількість внутрішніх переміщених осіб в самій Україні оцінюють у 5 мільйонів осіб. Серед тих, хто загалом залишив домівка від початку війни, близько половини – це жінки. І під час воєнного стану чоловікам віком від 18 до 60 років заборонено залишати Україну. Тому серед переселенців всередині країни чоловіків значно більше, ніж серед українців за кордоном. Однак у деяких країнах Європи вже пропонують нашим співгромадянам повертатися додому та змінюють умови перебування в країні. Зокрема, швейцарський уряд вже розробив стратегію щодо повернення українських біженців додому. Швейцарські урядовці розраховують, що статус С, тобто статус тимчасового захисту, для українців буде скасовано 2024 року або 2025 року. А зважитися на виїзд українцям має допомогти досить велика сума грошей. Біженцям обіцяють виплачувати від 1 000 до 4 000 швейцарських франків, що дорівнює приблизно 1050-4200 євро на особу, залежно від того, коли вона вирішить повернутися на батьківщину. Найбільші виплати отримують ті, хто залишить країну якнайшвидше, не чекаючи закінчення терміну дії тимчасового захисту. Загалом умови перебування для українців у країнах світу відрізняються. Назавжди залишиться українським біженцям дозволила лише Нова Зеландія. Багато тих, хто шукав безпеки тут, у Новій Зеландії ніколи б не сподівалися залишитися тут надовго. Але через те, що війна триває, у нас є гуманітарне зобов'язання забезпечити їм визначеність. Заявив про це міністр імміграції Нової Зеландії Ендрю Літл. Раніше про можливе скорочення обсягів допомоги українцям заявила і Польща. Як повідомив прес-секретар польського уряду Пьотр Мюллер, деякі види підтримки для українців не будуть подовжені 24-го року. Йдеться про вимоги до проживання, видачу дозволів на роботу, безкоштовний доступ до шкіл, медичне обслуговування та сімейні пільги. Вдвічі скоротити витрати на біженців 24-го року збирається і у Німеччині. Та пояснюють наступним чином. Фінансування мільйона мігрантів завдало шкоди містам і муніципалітетам країни. Однак канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що біженці, майже мільйон яких наразі живуть і працюють у Німеччині, є чудовою можливістю для німецьких компаній і вирішити питання нестачі робочої сили і створити зачин для майбутньої тіснішої співпраці з Україною. Користайтеся цим величезним потенціалом. Інтегруйте українців, які тут з нами, у свої компанії, навіть якщо ці жінки та чоловіки повернуться в Україну після війни. Вони стануть цінним активом для своїх компаній, тому що тоді вони утворюють людські мости з країною, яка, будучи кандидатом на членство в ЄС, володіє величезним економічним потенціалом, заявив Шольц. А українці в Естонії більше року буквально вмовляли безкоштовно пройти мовний курс на рівень А1. Але нещодавно фінансування закінчилося, і тепер знайти вільні місця на курсах початкового рівня майже неможливо. Ані безкоштовно, ані за кошти. Так чи інакше, експерти переконані, що скорочення виплат не призведе до повернення значної частини українців додому. Дехто, звісно, повернеться, але більшість лише почнуть активніше шукати роботу. Зокрема, експерт брюссельського відділення німецького фонду Маршала з торгівлі, економіки і бізнесу Джейкоб Кіргегард, зокрема, висловив відвертий сумнів, що ЄС змушуватиме українців пакувати валізи. Якщо ж на момент завершення дії директиви війна в Україні ще триватиме. А політичні лідери ЄС і генсекретар НАТО переконані, що вона не завершиться скоро. Винайдуть інші механізми, щоб зберегти українців тут до кінця війни. І під цим я маю на увазі відновлення повного суверенітету України над усіма частинами своєї території, включно з Донбасом і Кримом. Поки цього не станеться, уряди ЄС та комісія будуть знаходити спроби продовжувати захист. На мою думку, було б абсолютно політично немислимим, щоб уряди ЄС змусили українських біженців повернутися до України, яка все ще воює, зауважив Кіркегард. Так чи інакше, навіть якщо до України повернуться усі біженці, цього буде недостатньо, аби підтримувати темпи росту ВВП вище за 7% на рік. А без цього
вибратися із повоєнної економічної прірви буде неможливо. За оцінкою Мінекономіки, у наступні 10 років Україні доведеться додатково залучити 4,5 мільйона осіб на ринок праці. Деякі українські науковці та експерти вже певний час говорять про можливі залучення на український ринок праці мігрантів з інших країн. Без повернення біженців ця потреба буде ще актуальнішою. Водночас не варто забувати, що людям, які виїхали із зони бойових дій, часто немає куди повертатися. Тож перспективи їхнього повернення залежать від того, як швидко відбудовуватимуть їхні регіони. Директорка Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи Елла Лібанова вважає, що Україні вдасться повернути не більше, ніж половину біженців, які виїхали з країни через війну.